11-річний Микола, який постраждав під час вибуху боєприпасу у селищі Володарське, вийшов з коми. Хлопець калічився на День Незалежності, коли разом з молодшим братом та двома друзями грався з вибуховим предметом. Діти знайшли його на полігоні. Наймолодший з хлопців загинув на місці. Інші дістали тяжких поранень. Докладніше про стан дітей дивіться далі. Вона приїхала до Запоріжжя одразу після похорону наймолодшого з її дітей, 4-річного Данила. Не в змозі промовити ані слова. Алла їде у лікарню до сина Миколи, якого лікарі практично витягнули з того світу. Вона вперше після трагедії бачить сина. 11-річний Микола постраждав через вибух боєприпасу. Хлопцю ампутували обидві ноги та праву руку, травмовані обидва ока, а тіло дитини геть посічене осколками. Він розуміє, що, з ним відбувалося? Він ще не може говорити. Він ще не дав нам словесну оцінку свого стану і розуміння того, що з ним відбувалося. І ми з ужасом чекаємо того моменту, коли він зрозуміє, що у нього немає ні ног, ні правої руки. Все сталося саме на цьому місці у Володарському, що під Маріуполем, 2 тижні тому. 4 дітей, за словами їхніх батьків, знайшли боєприпас на військовому полігоні, який за 2 кілометри від селища. Потайки від дорослих принесли вибуховий предмет на подвір'я. Гралися, аж поки той здетонував. Буквально секунди діла, і на вулиці, прямо на дорозі, перед домом, пройшов взрив. Моїх двоє і сусідських двоє. 4-річний Данило помер на руках матері. Микола серед врятованих постраждав найбільше. Він вже переніс 8 операцій і тільки 2 дні тому вийшов з коми. Дефекти м'яких тканей займають по поверхності бедра. Це громадні дефекти тканей. Просто вирвана кожа, підкожно-жирова клітчатка, частина мишці. І все це зіяє в відкритому виді з чоловічою ладонью. І все це треба буде закривати. Це все хірургія. Кожен день перебування Миколи у реанімації коштує близько 5 тисяч гривень. Таких грошей у незаможної родини немає. Ліками допоміг гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Медикаменти видані фондом Ріната Ахметова. Це дорогостоящі препарати для лікування дитини. Противоспалительные, антисептические. Если бы не фонд Рената Ахметова, я вообще не знаю, это очень такая материнская, как говорится, благодарность за его помощь. Ще 2 постраждалих – брати Сашко та Сергій – перебувають на лікуванні у Дніпропетровську. Днями стан молодшого – Сергія – покращився, і хлопця із реанімації перевели у палату до брата. А Миколі скоро проведуть 1 з 10 запланованих операцій. Ольга Чайкіна, Валерій Галушка. Деталі.